Громади, повторю, на сьогодні накопичують щомісячно десятки мільярдів гривень, які не використовуються. Дозволити собі заморожувати на рахунках громад гроші, просто накопичувати на час завершення війни – це злочин. Ми маємо всі гроші направляти на посилення нашої оборонної спроможності, на нашу перемогу. Це вимога українського суспільства. Я навмисно не торкався цієї напруги, яка вже стала таким власним ім'ям про бруківку і про дрони. І зверніть увагу, що сьогодні українське суспільство вимірює все в дронах, боєприпасах, в аптечках, в жгутах для наших військових. У мене нема взагалі сумніву в тому, що суспільство підтримує проєкт українського виробництва зброї і української армії дронів. І це надзвичайно прозорі інструменти, вони будуть давати результат, їх буде видно. Децентралізовано це зробити неможливо. Неможливо фінансувати армію з тисячі ресурсів. Армія завжди фінансується державою в кожній країні. Це правило. Неможливо створити 1470 регіональних армій кожної територіальної громади. У нас одні збройні сили. Ми маємо централізувати їх і ми маємо фінансувати їх тою зброєю, тої якості, навчати їх так, як це потрібно для нашої перемоги. Я повторю, у мене немає. Я дуже впевнений в тому, що ми зробили як Кабінет міністрів. В цьому дуже впевнений наш президент. Більше того, чому? Звідки ми беремо цю впевненість? Від нашого суспільства. І ми не хочемо маніпулювати, ми не хочемо торгуватись. Ми лишаємо громадам абсолютну спроможність. Вона значно вища, на 75 мільярдів вища, ніж їх довоєнна спроможність. Ні одна громада не буде мати меншого бюджету, ніж мала в 2021 році. Вона не постраждає. Якщо хтось хоче бавитись в політику, я буду вважати це взагалі зрадою національних інтересів, тому що ми сьогодні зосереджені на перемозі. Ми всі. Дякую вам.